Слава Україні, пані та панове. Починаємо нашу бесіду сьогодні з вами дуже нетипово, дуже файно. Починаємо з анекдоту. Зустрівся українофоб з націоналістом. І каже українофоб націоналісту: а ти знаєш, що твоя Фаріон підставила студентів Сімферопольського університету і опублікувала їхній там приватний допис якийсь студентів філологічного факультету університету Сімферопольського, так? І що відповідає націоналіст? А націоналіст відповідає: так цей університет вже 7 років, як розташований в Києві, і працює на благо України. О, а висновок який? Так, спробуй довести це тепер безголовим, що кричать розіпне. То про що ми сьогодні поговоримо, шановне панство? Поговоримо про те, що Служба безпеки України відкрила провадження на Ірину Фаріон щодо кількох статей Кримінального кодексу. У попередньому відео я аналізувала 2 статті, і сьогодні проаналізуємо ще 2, аби ми розуміли, про що йдеться. Отже, у чому мене намагаються звинуватити? Перше. Стаття 163. Порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної чи іншої кореспонденції, що передаються засобом зв'язку або через комп'ютер. Порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної іншої кореспонденції і так далі караються штрафом від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років або обмеженням волі до 3 років. Отже, шановне панство, якщо мені на пошту приходить злива повідомлень з підтримкою, а після акції з під Львівською політехнікою, коли прийшли якісь дивні студенти щось там вимагати від керівництва політехніки, на мій телефон масово почали телефонувати винятково московські номери, то у мене виникає запитання. Ми маємо приховувати у своїй власній країні ставлення українців до того, що в державі відбувається? Чи ми навпаки маємо максимально озвучувати нашу позицію і показувати таким способом нашу силу і наш спосіб думання? Минулися совєтські времена, коли ми з вами сиділи на кухні і за філіжанкою кави терли на теми політики і боялися сказати це на публіку. Невже ви не розумієте, шановне панство, що світ можна змінити лише відкритою публічністю? І якщо хтось тобі пише на пошту і не вказує, що не треба цієї інформації поширювати, то хто сказав, що я не можу її поширити? І якщо вона дуже змістовна і надзвичайно важлива, а вона справді була дуже змістовна, тому що той, хто написав, зауважив на тому, про що я постійно говорю, але мене чомусь не чують. І я вирішила, що почують цю людину, яка мені написала. А що ж сказала ця людина, коли не чують мене? Ці люди не мають трибуни, а я хочу забезпечити їм трибуну. Через те, що у мене точно більше підписників, наприклад, на якомусь інформ-джерелі, ніж того пана і панича, який мені написав. Отже, що він сказав? Він не уявляє собі звільнення рідного міста, вже не називатиму цього міста. Якщо він вийде на якусь там вулицю, не називатиму цієї вулиці, і буде зустрічати українських воїнів, що будуть говорити московською мовою. Він вживає іншу форму, інший етнонім. Я замінила його. «Звідки я буду знати, – каже він, – що це наші, а не московити, які вбралися в українську військову форму? Звідки він про це буде знати? Тобто цей парубок, а можливо це не парубок, можливо це пані, схована за прізвищем Парубка, озвучив те, що я озвучую щонайменше 10 років, але мене не чують. Тому я дуже хотіла, щоб цю думку почули. І виставила не лише цей допис, а виставляла величезну кількість різних дописів для того, щоб було видно, скільки нас, вільних, сильних, самодостатніх українців, багато, які, власне, так мислять. Але є, шановне панство, один нюанс. Нюанс полягає в тому, що в цьому дописі, якому я щиро довірилася, бо я дуже відкрита і щира людина, в цьому дописі є один нюанс.
який змусив мене задуматися, але вже пізніше. Що це за нюанс? А нюанс полягає в тому, що в дописі зазначено, що я зараз навчаюся на першому курсі української філології у Сімферополі. О, це щось дуже цікаво. Невже в Сімферополі є українська філологія? Що ж це за чудо таке? І якщо хтось зараз навіть зайде на сайт Сімферопольського університету і знайде там, до прикладу, філологію, не українську, а слов'янську, бо злито було катедри у відповідний період, то це зовсім не означає, що там є україністика. Навіть якщо там написано, що вона є, ви вірите московським засобам зв'язку? Ви вірите московській інформації? Що натомість ми читаємо в наших джерелах? А у наших джерелах ми читаємо таку інформацію, що Таврійський, тобто Сімферопольський, національний університет імені Вернадського, який, до речі, його очолював. До речі, можете подивитися програму про Вернадського, яку я зробила. Велич особистості. Це заклад вищої освіти, який розташований де? В Криму. В Криму? Ні. Він розташований в Києві. Спершу він був розташований, пише доступне джерело Вікіпедія, в Сімферополі від заснування 1918 року. Після окупації Криму заклад в 16-му році відновив роботу в Києві. То про що розповідає цей ніби студент у своєму дописі? А потім цього ніби студента показують московські засоби інформації, що начебто вони його затримали через допис на електронну пошту Ірини Фаріон, і ось він тепер під тиском кровожерної московської системи, в чому ніхто не сумнівається, зрікається своїх поглядів. А як ви доведете, доведіть, скажіть, будь ласка, мені, що ця людина, яка сидить перед камерою, це та, яка писала мені? Взагалі, хто той, який мені писав? Що означає засвітила особисті дані? Які особисті дані? Прізвище і ім'я, і електронна пошта – це особисті дані. Так ви їх можете мати безліч. І може бути безліч підставних осіб. Тобто, на мою думку, це дуже добре спланована ФСБшна кампанія. І про це свідчить відразу наступного дня організований шабаш студентів під корпусами Львівської політехніки. З чого були дуже обурені певні люди – і інші люди, з чого були дуже втішені. До речі, на одному із плакатів зображений кулак, і московською мовою на цьому плакаті зазначено, що досі, так нам здається, достатньо, так, собраній, нужний погроми. Шановне панство, хтось засоби масової інформації уважно навів свою камеру на цей плакат, який ми вам покажемо? Ніхто. Натомість знайшлися добрі люди, які це добре побачили. Отже, хто прийшов тоді під стіни Львівської політехніки захищати невідому людину, інформацію про яку почерпнуто із московських телеграм-каналів? Отже, виходить, що ті люди, які прийшли під політехніку протестувати проти Ірини Фаріон, вони довіряють інформації винятково московській. І вони точно знають, що людина, яка мені писала, це, власне, та, яку показали московські канали. Скажіть, будь ласка, тут логічний зв'язок очевидний? Чи тут надто багато проблем? Чи тут надто очевидно, що це дуже ґрунтовна спецоперація, зрозуміло, якої країни? Але з цією країною мені все зрозуміло. Мені не зрозуміло, чому українська влада не знищує ФСБшний слід на території Львівської політехніки? Хто дозволив акцію протесту під стінами Львівської політехніки без реєстрації заходу? Чи будуть покарані ті люди, які це ініціювали і протестували проти Фаріон, вимагаючи її звільнення? За що звільнити мене? За те, що я захищаю українську мову, так? За те, що я в словах дописувача на моїй пошті побачила дуже важливий посил, що людина реально буде розгублена в окупації,
Якщо вона побачить перед собою українського воїна, який не говорить українською мовою, за це мене треба звільнити з роботи. То хто ж все-таки був під стінами Львівської політехніки? І яким буде рішення комісії, яка має засідати до 23 листопада і ухвалить остаточне рішення щодо Ірини Фаріон? Хоч остаточне рішення завжди буває, самі розумієте, за ким? За Господом Богом. За ним є остаточне рішення. А зі всіма іншими рішеннями я собі точно дам раду. Що ж це були за люди під стінами Львівської політехніки? Я думаю, що це конче треба знати. Отже, цю акцію, як ми можемо це прочитати з їхнього джерела інформаційного, з Фейсбуку, а може тепер ще й не можна читати з Фейсбуку? Можна не можна ширити інформації з Фейсбуку? Це також персональні дані чиїсь ви поширюєте? Отже, організувала цю акцію несанкціоновану, недозволену, тому що міське управління поліції у Львові не отримало відповідного листа. Через те прибуло відразу до Львівської політехніки, тому що охорона Львівської політехніки також не знала, що до них прийдуть такі гості. На це наша влада не звертає жодної уваги. Наша влада звертає увагу лише на висловлювання Ірини Фаріон. І реально висловився нещодавно Дмитро Корчинський. Якщо ви хочете, щоб на вас довго не відкривали кримінального провадження, працюйте на Москву. А якщо ви хочете, щоб на вас відразу відкрили кримінальне провадження, то працюйте на українську мову. Так от, ініціювала цю акцію під стінами Львівської політехніки, щоб Ірину Фаріон звільнити. Не викладача, я не викладач там. Я там працюю професором. Я розумію, що в засобах масової інформації мене намагаються максимально понизити у всьому. І також у моєму науковому ступені і статусі. Я розумію вас, шановні журналісти. Так робили в 30-х роках. Так зробили з геніальним українським мовознавцем Всеволодом Донцовим. Не Донцовим, а Ганцовим. Бо думаю про Донцова, перепрошую. Тим, який написав геніальну працю про українські говори, де довів про синтез говірок північних і південно-західних. Так от вони позбавили його ступеня кандидата наук. Отак, як ви в публічному просторі позбавляєте мене, моїх заслужених регалій. Бо якщо перед вами депутат, то ви кажете, що депутат. Але якщо перед вами Фаріон, то обов'язково треба сказати екс-депутат, тобто колишній. Хоч насправді це не працює. Я не колишній, я депутат сьомого скликання. Але я повертаюся все-таки до тих, хто підійшов під стіни Верховної Ради. Отже, так звана незалежна студентська профспілка, яка називається «Пряма дія», яку створили студенти Київського національного університету. Чуєте? Київського. Створили студенти Київського національного університету. Об'єднані, знаєте, якими поглядами? Лівими. Які сповідую я погляди? Праві. Але з огляду на те, що на мене відкривають кримінальні провадження, праві погляди у нашій країні стають під загрозою. Тобто увесь правий спектр намагаються викинути з країни і зачистити. Зрозуміло, як це робиться на лінії вогню, а тепер взялися робити це в тилу через відомі особистості. Хто підтримав цю пряму дію, яку створили студенти Київського національного університету «Ліваки»? Їх підтримала громадська організація «Українські студенти за свободу». Боже, яка розкішна назва ні про що, правда? Громадська організація, яка захищає, популяризує та лобіює ідеї лібертаріанства в Україні. Годі вимовити це слово. Якщо сказати простою і доступною українською мовою, лібертаріанство – це відсутність держави. Тобто держава – це просто нічний сторож, зведена до функції нічного сторожа, коли в тебе хата закрита на ключ або не закрита, краще замкнена. Все. Всі інші функції в держави треба забрати. Що хочу, то роблю. Я яскравий індивідуаліст. Якщо складно це зрозуміти, то пропоную вам ще один синонім до слова лібертаріанство. Це банальний анархізм. Це той анархізм, який убив Україну 100 років тому на чолі з таким собі батьком Махном, анархістом. І ось ці наступники цієї ідеології Махна прийшли під університет Львівська політехніка вимагати, аби звільнити Ірину Фаріон з роботи. Далі.
Вони звинуватили мене, як пише преса, у ксенофобських поглядах. Цікаво, до кого? Які докази? Що означає ксенофобія? Я захищаю своє. Мені байдуже до чужого. Зазначу і інше. Ця так звана пряма дія співпрацювала з головою Всеукраїнської незалежної спілки, також з дуже розмитою назвою «Захист праці». Очолював її Олег Верник, який в 2002 році балотувався до Верховної Ради від кого, як ви думаєте? Звісно, що від партії комуністів. Він не пройшов за мажоритарною системою. В 2012 році ця пряма дія і профспілка «Захист праці», тобто разом із тим Верником, взяли участь, увага, взяли участь, пряма дія, що це таке, хто такі, які стояли під Львівською політехнікою. Вони взяли участь в акції на 1 травня і поклали квіти до пам'ятника, кому ви думаєте, Тарасу Григоровичу Шевченку? Він 22 квітня був визволений з кріпацтва. Ні, вони поклали квіти до пам'ятнику Леніну. Також цей Верник, відомий співпрацею з Львівською, о, ми це дуже добре знаємо, лівою організацією, яка називається «Автономний опір». Тобто, шановне панство, те, що сталося під Львівською політехнікою, це глибока ідеологічна і політична боротьба. Це те, від чого абсолютно залежить доля нашої країни. А якщо говорити простіше, це народження необільшовизму. Це необільшовики прийшли розстрілювати Ірину Фаріон і зайшли тріумфально в головний корпус Львівської політехніки, мало як у Зимовий палац завалювали тоді свого часу більшовики. Зайшли тріумфально. Тільки коли їм сказали зайти в аудиторію для розмови із проректорами, то розбігалися хто куди міг. І залишилася зовсім дрібка до цієї розмови. А решта вже зовсім дрібка подріботіла під перший корпус, де чомусь вимагала зайти на катедру української мови і що туди заходити? Громити стіл, за яким сидить Ірина Дмитрівна Фаріон, зривати плакати моїх студентів на захист української мови. Це все вже було в 1917 році. І цей плакат, який ми вам оце покажемо ще раз, свідчить про те, що ці люди готові до погромів. І їх влада не притягує до жодної відповідальності. Натомість влада відкриває кримінальні провадження проти Ірини Фаріон. Крім цього, цей Верник, з якими співпрацювала пряма дія, разом з міністром освіти часів Дмитра Януковича, пам'ятаєте? Перепрошую, Віктора Януковича, разом із міністром освіти, українофобом, про відставку якого я зареєструвала постанову. І за ту постанову про відставку Табачника як міністра освіти тоді депутати проголосували. Тоді, в 2014 році, за що я їм дякую. Так от цей Верник, з яким співпрацює пряма дія, видав спільно з Табачником книгу «Західні виборчі системи. Міфи, геополітика і права людини». Що це означає «західні системи»? Це означає, що сьогодні до нас не приходять вже з відвертими ідеями комунізму. До нас сьогодні приходять з прихованими ідеями комунізму. Але суть залишається та сама – знищити національне обличчя українця. Сказати, що українська мова неважлива. Сказати, що історія неважлива. Сказати, що ми не маємо права відкривати рота і говорити по-іншому, ніж кажуть вони. Тобто це тоталітарна секта, яка приховує себе за ідеологію лібертіянства. І зацитую на завершення таке. Що означає ця ідеологія? Без політичних термінів, а дуже доступно і відкрито. Ця ідеологія означає, що метою людського життя є ситість, мрією стає багатство, ідеалом стає успішний злодій, поняття батьківщини, духовості, моралі, культури, свободи не мають жодного сенсу, добром те, що гарантує ситість, батьківщиною є місто, місце, де стоїть корито вигоди, жертва в ім'я інших вищих ідеалів стає смішною, релігія стає зайвою, церква стає фірмою, політика стає бізнесом, рідна земля стає товаром, патріотизм стає лайкою. А скільки плакатів з брутальною лайкою було на цій акції?
Я не називатиму ваг, тих плакатів спробуємо показати і затушувати. Боже, яке точне визначення від мислителя Василя Іванишина. Як він передбачив реінкарнацію большевизму? Отже, патріотизм стає лайкою, визвольна боротьба – злочином. Злочин. Мені шиють злочин. За те, що я борюся 20 років за українську Україну. Національні герої стають бандитами. Національні велетні духа стають збоченцями. Велике стає нікчемним. Ниця стає великим. Народ стає юрбою, і вони це показали. Суспільство стає електоратом. Нація стає фікцією. Батьківщина стає територією, а рабство стає реальністю. Це те, що показали ці заслані студенти під стіни Львівської політехніки. Я не впізнала там жодного політехнічного обличчя. В моїй аудиторії такі студенти не сидять. І таких не вчу. Ось, на жаль, у такий сумний спосіб мені доведеться завершувати нашу сьогоднішню бесіду і обов'язково інформувати вас про перехід до судового слідства, яке відбувається над Іриною Фаріон, а не от над тими людьми, які прийшли під Львівську політехніку. Звісно, що я зі свого боку буду робити відповідні юридичні чини, і один вже зробила, але я не вважаю, що я маю зараз про це доповідати. Краще робити, а коли вже буде вислід, тоді доповім. Вам всім дякую за підтримку і закликаю не скоритися і знову не потрапити в те саме совєтське рабство, з якого ми силою крови наших героїв намагаємося такою високою ціною вийти. Слава нації, смерть ворогам!